Дуже багато моїх знайомих не висаджують синенькі тільки з однієї причини, що це нібито дуже буде складно. Але я вже кілька років підряд їм синенькі і кожного року урожай збираю дуже гарний. Так що хвата не тільки моїй сім'ї, а і іноді пригощаю навіть сусідів. Вітаю всіх глядачів на каналі Смак життя з городу. Я Станіслав, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова буде про вирощування синеньких. Так, ще кілька років тому назад для того, щоб виростити їх, мені доводилося бігати з пляшками 5-літровими пустими, набирати воду, і потім під кожен кустик я підставляв баклажку, трішечки так відкручував кришечку, щоб воно так тихесенько капало. І звісно, що до ранку бутилка була пуста і синенькі були политі. Але це були лише перші роки. Потім я зробив крапельний полив, і ситуація змінилася в плані того, що я перестав бігати, а все інше я як робив, так і роблю надалі. Тобто схема вирощування синеньких в мене не змінилася. І, до речі, хочу сказати, що коли кілька років назад, перший рік, я висаджував синенькі і почув потім, що дружина розповідає те, що у нас будуть у цьому році, це в тому році, коли я висадив, будуть синенькі, то через пару місяців, коли вже ось такі висіли плоди, почув, як теща питала у дружини: а можна я піду до Стаса на город, подивлюся, як вони ростуть? Тож, ті слова для мене були показник того, що я роблю все правильно. Ну і сподіваюся, що ви, глядачі, при перегляді цього відео також оціните мою працю і, звісно, поставите лайк під відео. І також я запрошую всіх підписатися, бо надалі в нас будуть не тільки синенькі, а, до речі, синенькі, бачите, були двох сортів. І довгенькі, і такі грушоподібні. І багато інших овочевих культур. І головний фактор у вирощуванні цих всіх овочів – це система захисту та підживлення. І як ви вже зрозуміли по першим кадрам, то синенькі в мене були замульчовані. І коли я їх висаджував, то до цього я вспів виростити на цій ділянці сидирати, які я з грядки не прибираю, і вони і будуть одним із елементів живлення наших культур, в даному випадку синеньких. Лунки я роблю звичайні, за розміром як коренева система, і у кожну лунку я додаю трохи бакаші і трохи курника. До речі, що до складу добрива курник, воно в себе включає органічні речовини біля 80%, азота десь 3-4%, фосфора приблизно 2,5-3,5%, калію 1,5-2,5%, а також там є кальцій, сірка, магній, залізо, марганець та цинк. І виробник зазначає, що при висаджуванні овочевих та ягідних культур треба використовувати десь приблизно 150 грам на квадратний метр. І, до речі, хто не хоче кожного року копати в себе лопатою город, ось вам метод мульчування. Я вже у себе на городі не перекопував, мабуть, років 5 або 6, мабуть, точно. Ну і як ви вже замітили, то з собачкою також бігати не прийдеться, бо мульча не дає можливості
траві і бур'янам зашкоджувати рости нашим рослинам. В цьому році, я маю на увазі це зйомки 24-го року, я з розсадою не заморачувався і просто придбав її у себе на ринку. А десь роки 3-4 назад я спробував виростити на балконі і все в мене також вийшло. Але в квартирних умовах міста, як ви розумієте, мало, тож один рік я саджу, наприклад, синенький перець, другий огірки і ще там, наприклад, щось, третій рік, наприклад, помідорів, кілька сортів, а інше докуповую на ринку. І от ще пройшов місяць, розсада, ви бачите, підтягнулась майже вся, тільки там один кустик, той, що саме крайній, і йому не вистачає сонячних променів, бо від сусідів там росте виноград, тож він такий манюній. А з тих, які найбільше, ми вже 3 штучки зрізали і вчора вже посмакували. І це лише середина літа. Так, ви бачите, вони почали нав'язуватися більше, а 3 штучки, яких ми зірвали, були приблизно ось такого розміру, як ось оцей. І я вам хочу сказати, що синенькі, які вирощені ось у таких умовах, без застосування всяких хімічних засобів, на смак, з тими, що продаються на ринку, і тим паче в магазинах, особливо у супермаркетах. Це небо і земля. Той, хто вирощує, той мене розуміє. А тим, хто ще не пробував, запрошую, спробуйте, у вас обов'язково все вийде. Ну і як ви зрозуміли, у нижньому лівому кутку я виставляю часові рамки, коли, що, яке було. І ось, мабуть, прийшов вже час розповісти про систему захисту та підживлення синеньких, яке я застосовую кожного року. Тож, ще з осені я обробляю ґрунт, і іноді я це роблю і навесні. Ґрунт я обробляю таким препаратом, як інтоцид, і я застосовую десь 100 грам на 1 сотку. Далі, при посадці, як ви бачили, я застосовував курник, але після того, як я побачив, що рослинки почали рости, я одного разу поливав під корінь гуматом калія плюс бор. Там я використовував десь приблизно 100 мл на 10 літрів води. Ну, а всі інші обробки були у мене по листу. І давайте я розповім, що і як я робив. Отже, кожні 2 тижні я брав такі препарати, як фітодоктор і триходермін. Це вони в мене використовувалися з самого початку і до самого кінця. І робив бакову суміш. Але на перших етапах, поки ще рослини тільки зростали, і коли вони готувалися до цвітіння, я додавав такі препарати у бакову суміш, як гаупсин форте і все те ж гумат калію плюс бор. Це той, що я вам сказав, що один раз я підживляв їм під корінь. А також обов'язково додавав актарофіт. Це від шкідників. І в той період, коли вже рослини почали так масово цвісти, то я замість гумата калію плюс бор став додавати аміностім. Отже, всі назви, які ви тільки що чули від мене, відносяться до виробництва біологічних препаратів в Україні. І вони є біологічними препаратами для захисту садових та огородних рослин від загроз, які можуть знизити обсяг і якість наших урожаїв. А також, звичайно, від шкідників, це актарофіт, про який я вам розповідав.
І всі ці обробки я проводив кожні 2 тижні. Я не чекав, коли рослини чимось захворіють або їх хтось почне їсти. Я проводив ці обробки кожних 2 тижні, або після того, коли проходив дощ, то я тоді робив додаткову обробку. І один із головних моментів, що такі обробки робляться або рано вранці, або ввечері, вже так, щоб сонячні промені не попадали на рослини. І якщо вдень похмура погода, але дождя не буде, то також можна проводити такі обробки. І проводячи такі обробки не лише по баклажанам, а і по іншим рослинам, ви будете отримувати ось такі результати. Дивіться, які чудові помідори. Якби ви знали, які вони добрі на смак. Звісно, що є різні сорта і різні сорта смакують по-різному, але ж я вам гарантую, якщо ви будете вирощувати свої рослини, не застосовуючи хімічних всяких засобів, то ви будете отримувати дуже смачні урожаї. А це, я вам хочу сказати, у наш час того варто. Ну і тепер я хочу сказати, що якщо моє відео сьогодні вам сподобалося і воно було чимось для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть, будь ласка, коментар з приводу, що ви думаєте, що стосовно вирощування без хімії. І, звичайно, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Поділіться, до речі, ссылкою на це відео з друзями, які в цій темі. І, звісно, заходьте на канал Смак життя з городу частіше і частіше. Ну, а я вам хочу сказати на сьогодні всім на все добре. Бувайте!